Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це європейський освітньо-науковий центр у галузі безпеки людини з матеріально-технічним та інтелектуально-креативним потенціалом, навчанням за програмою подвійного диплому та стажування в країнах Європи. Саме ця якісна платформа є запорукою професіоналів за 28 освітніми програмами, однією з яких є цивільний захист. Курсанти та студенти, які навчаються за освітньою програмою «Цивільний захист», набувають компетентності, які дозволяють розв'язувати комплексні та прикладні задачі у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки, спрямовані на захист населення і території від надзвичайних ситуацій, реагування на надзвичайні ситуації та ліквідацію їх наслідків, а також на запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, здійснення державного нагляду, контролю з питань цивільного захисту, здійснення інженерного захисту населення та територій. Під час навчання наші здобувачі вивчають функціонування системи цивільного захисту в Україні, організацію управління ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та проведення аварійно-рятувальних робіт, особливості техногенної і пожежної безпеки на об'єктах підвищеної небезпеки та потенційно небезпечних об'єктах, базові основи комп'ютерного моделювання наслідків надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, ідентифікацію вибухонебезпечних предметів та основи протимінної діяльності. Отримані теоретичні знання використовуються під час проходження навчальної практики та стажування в підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Крім того, курсанти та студенти мають унікальну можливість брати участь в міжнародних проєктах та вдосконалювати свої вміння та навички, зокрема, брати участь в академічній мобільності студентів в Хельсинському університеті міста Лондона та Естонській академії безпеки Естонської Республіки в рамках програми «Erasmus+». Якщо ти бажаєш познайомитися з іншими спеціальностями нашого університету, переходь за посиланням.